Він за кермом ледь не вбив кількадесят людей, а тоді ще й ховався від поліції. У Запоріжжі нарешті знайшовся водій маршрутки, що минулого тижня увігнався на переповненому бусі у стоп та втік. Сам прийшов до правоохоронців і з ним нині працюють слідчі. А от скалічені в автотрощі люди досі не дістали від фірми-перевізниці компенсації, хоча навіть вибачень і тих не отримали. Що можна вдіяти в такій ситуації і що кажуть міські урядники, вікна з'ясовували. Та це, знаєте, складно забути. Хоч я там на деякий час втратила свідомість. У пані Христини синці на обличчі та зламаний ніс. Певна, компенсації доб'ється. Жінка одна серед трьох десятків пасажирів маршрутки, що тиждень тому на повній швидкості увігналася у стовп. Цей момент навіть утрапив на камери спостереження. У мене був стрімкий поштовх вперед. На переднє сидіння я вдарилася там носом, обличчям. Кров хлинула, я в масці була, це все отак от. Водій буса з місця пригоди утік. П'ятьох людей тоді доправили до лікарні. Пані Наталя ще одна постраждала у тій трощі. Жінка й досі в медзакладі, бо тоді скалічилася чи не найбільше. Мені, виходить, на голову пішовся удар яким-то металічним предметом і зняв з мене скальп. Обидві жінки певнять, за тиждень, що минув після ДТП, вони так і не отримали від фірми автоперевізниці ані компенсації, ані, бодай, вибачень. Жодних спроб зв'язатися зі мною не було. Навіть просто поцікавитися, як там наша доля. Щоправда, до пані Наталі за кілька день після аварії завітали якісь чоловіки та запропонували гроші. Однак відтоді жінка їх більше не бачила. Вони кажуть, ну ми вам можемо виплатити 20 тисяч гривень. Я кажу, ну я вже 40 потратила. В четвер ми вам все принесемо, все, і вони пропали. Це стоянка та офіс фірми, водій якої спричинив ДТП. Керівництво відсутнє, натомість тутешня бухгалтерка виправдовується. Мовляв, утрапити у аварію може будь-хто. Никого нету. Мы бухгалтеры. Все. А где начальство? Нет, начальство на линии. На какой линии? Так, все, до свидания. И вы каждый не застрахован, если ездите за рулем. Такая жизнь. А пассажиры застрахованы, которые были в той маршрутке? Все застрахованы, да. А выплаты? Все, до свидания. Выплаты будут? Обязательно. А по скольки? Правник Антон Усенко, що взявся захищати інтереси пані Наталі, каже, домогтися компенсації від перевізника складно. Тим більше, що цей маршрутник, як власне і його колеги, квитків не видавав. 14 чоловік можуть підтвердити, що білети їм ніхто не видавав. Тож усі надії адвокат покладає на свідчення у суді інших пасажирів. В даному випадку є определені свідчення, які підтвердять, що дійсно це лице знаходилося в транспортному средстві і ее повреждения были непосредственно от дорожно-транспортного происшествия. Необходимо обращаться с гражданским иском в суд и требовать компенсации. Очільник міського управління транспорту Олександр Власюк певнить, від 1 березня із фірмою-перевізницею угоду буде розірвано. Щоправда, лише на тому маршруті, де водій скалічив людей. Більше маршрутів, але зараз питання стосується 81-го маршруту. Для того, щоб розірвати з ними всі маршрути, це вже відповідно входить до компетенції Укртрансбезпеки України. Лише напередодні, за тиждень після ДТП, 33-річний кермувальник, що тоді утік з місця аварії, таки з'явився до поліції. Це далеко не перша його троща. 2,5 роки тому шофер збив велосипедиста, перебуваючи під дією наркотиків. Цього разу, підозрюють пасажири, він був на підпитку. Чоловікові загрожує 3 роки обмеження волі та позбавлення водійських прав на цей термін. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.